У тролейбус із пасажирами у Кропивницькому влетіла вантажівка. Перші повідомлення зі штрафами вже скоро отримають водії порушник обласного центру та кращі освітяни області отримали нагороди. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Врізався в бетонний стовп тролейбус із пасажирами у Кропивницькому. Комунальний транспорт їхав за маршрутом номер 8, коли у нього врізалась вантажівка. Сталося це на розі вулиць Преображенської та Архангельської. На місці аварії були наші журналісти. Аварія сталася близько 10-ї ранку. На шум із домівок повибігали кропивничани. Я вискочила босяком. Я думала, що завалилася хата, чесно. Стовп повалений, що провода лежать. Це страшно. Ну і люди, це все, що я побачила. Я дивилася тільки, чи нема постраждалих. Виходили всі цілі, слава Богу, що всі цілі. Хіба що один мужчина витирав там на лобі трошки крові. Водій тролейбуса номер 8 їхав по головній, коли на перехресті з вулиці Архангельської виїхала вантажівка. Цей момент зафіксували камери відеоспостереження. Не знаю, по яким причинам він попав в місто Кропивницьке, так як в місті Кропивницькому везде стоять знаки при в'їзді, що рух вантажним транспортним засобом заборонений. Від коментарів водій вантажівки відмовився. А ви не бачили жінка тролейбус? Це я знаю. Не бачив. В результаті зіткнення тролейбус врізався в електроопору. Бетонний стовп пошкодив лінії електропередач і впав на комунальний транспорт. Всередині перебував 31 пасажир. Тілесні ушкодження отримав лише водій. Його забрала швидка. Сказав, болить голова. Більше не розпитував, мене працівники медичного закладу відсторонили, сказали, будемо надавати першу медичну допомогу. Аварії саме на цьому перехресті стаються щомісяця, кажуть кропивничани, які живуть неподалік. Несуться із центру, а люди, які виїжджають на фурах, не бачать знаку «Ступи дорогу», і тут вічно відбувається. І от ця картина у нас как бы постійна. І ми вже, коли слышимо звук, о, обратна аварія, знаєте. І чудом реально цей дом стоїть, вже скільки разів в нього врізалися. Тому що тут же ж батюшки, батюшкам шьють одежду, поняли? І реально, от, навіть от це ДТП, там осталось ще чуть-чуть, і реально в дом би воно виїхало. Нині в комунальному підприємстві підраховують збитки. Нема лобового стекла, бокового стекла, плюс є пошкодження акумуляторних батарей автономного хода попередньо. Все це буде після дозволу слідчого згідно кримінально-процесуального кодексу. Коли слідчий нам дасть дозвіл, буде комісійно обстежена і калькуляція. Можливо, залучимо представників заводу «Южмаш» для повного комп'ютерної діагностики. Сьогодні я ще не можу сказати, які наслідки, щоб прорахувати це все, скільки воно буде коштувати. Мінус один тролейбус – це вже менше будемо перевозити пасажирів. Це вже не до кращого йде. За порушення правил безпеки дорожнього руху із потерпілими правоохоронці відкрили кримінальну справу. Карається штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, арештом, обмеження волі до 3 років, також позбавлення права керувати транспортним засобом до 3 років або без такого. Пасажири маршруту номер 8 змін не відчують, пообіцяли в електротрансі. Пошкоджений тролейбус замінять резервним. Сергій Копотієнко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN. Стаціонар номер 2 із центру Кропивницького планують перемістити до медико-санітарної частини номер 19, що на вулиці Салганні-Піски мікрорайону Балашівки. Про це повідомила начальниця управління охорони здоров'я міськради Оксана Макарук. Стаціонар кропивничани знають як третю лікарню. Будівлі понад 100 років, наразі там функціонує лікарня терапевтичного профілю на 125 ліжок. Приміщення в аварійному стані, тут тече дах, стеля в харчоблоці обвалилася. Відтак, будівля не має необхідних умов для функціонування. Питання про переміщення медзакладу розглянуть депутати на сесії міськради. Ну, мені хочеться, щоб все-таки цей план реалізувався. На майбутнє, я думаю, що мешканці всі оцінять переваги. Ну, по-перше, коли людина бачить, що йому створили кращі умови і надається краща медична допомога, то тоді коментарі вже зайві. Ну, треба нам, мабуть, все-таки пережити
і якось максимально разом з розумінням ставитись і реалізувати цей проект. Першу камеру відеоспостереження, яка фіксуватиме швидкість та щитуватиме номерні знаки, встановили у Кропивницькому. Наразі в Україні такі пристрої працюють лише в столиці та Київській області. Коли почнуть надсилати водіям штрафи за порушення, дізнавалася Марія Тарасенко. Тут радар, непосередньо це чорне тіло, ну, звісно, ось ця центральна частина. Ну і тут вже непосередньо і капоцвітка. Монтувати комплекс до Кропивницького приїхали спеціалісти з Києва. Коштує така система близько мільйона гривень. Вона повністю автоматизована. Тобто машина превысив скорость, автоматично дані цієї машини відправляються на штрафні вже санкції. Взагалі всі дані відправляються. Будь-яка машина, яка є через даний участок, знімається її номер машини і також скорість, яка вона рухається. Наразі цю камеру безкоштовно надала київська компанія «Інженерінг Аналітика» на місячний тест-драйв. Якщо правоохоронці оцінять її користь, таких у місті побільшає. Нам патрульна поліція надала перелік адрес, за якими вони хотіли би бачити ці комплекси. По-друге, оскільки це тестові комплекси, то ми їх ставимо там, де вже в нас підведені комунікації. Тобто, де в нас вже є існуюча система, ну, відеоспостереження. Коли буде прийнято рішення, що і як робити, то в місті Кропивницький поставиться три таких комплекси. Один комплекс, який встановлюють на вулиці Холодноярській, запрацює у тестовому режимі вже сьогодні. Ще один, який встановлять на Бобринецькому шляху, запрацює у найближчі дні. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Понад сотню виборчих дільниць на дотримання пожежної безпеки вже перевірили у Кропивницькому інспектори служби надзвичайних ситуацій області. Залишилося 15, констатують надзвичайники. Нині перевіряли приміщення в обласному клінічному госпіталі ветеранів війни та Центрально-українському інституті МАУП. Результати Валентина Шаповалт знає. Інспектори перевірили актову залу обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. Саме тут буде розташована виборча дільниця. У цьому актовому залі всюди у нас проходить виборча дільниця, де вибори голосування проходять. Голосування проводяться тільки хворі, які з нею знаходяться. Всі остальні, ну, лікарі, медперсонал, весь тут голосують по своєму місту, де вони прописані. І та ж виборча дільниця, всі будуть указати, і все буде приготовлено. Особливу увагу рятувальники звертають на справність пожежної сигналізації, внутрішнє водопостачання, відповідність шляхів евакуації, наявність вогнегасників та їх стан. Також, згідно з правилами, на стінах у коридорі мають бути розміщені інструкції та план евакуації. Цей план евакуації голова виборчої дільниці согласовується, і вони при вході інструкції, і там буде стояти план евакуації. Завідувач господарства госпіталю Василь Горячов запевняє, до виборів готові. Голосування проходитиме відповідно до вимог карантину. Виборці, а це близько сотні пацієнтів шпиталю, використовуватимуть маски та дотримуватимуться соціальної дистанції. Для цього напередодні виборів в приміщенні наклеять розмітку. На виході розмістять антисептики. Ось всі стульчики будуть повністю під стінки убрані, і вони будуть повернуті так, щоб не можна було сідати друг до друга. І там тільки ставиться трохи стульів до цих. Там буде вход буде туди, будуть стояти, там буде стол, де голова комісії. І тут будуть столи стояти, де будуть члени комісії видавати бюлетні. Зараз вони оттуда отримують бюлетні. Отут, на цьому місці, отут, будуть стояти дві кабінки. Тут стоять, ось будуть зразу коло кабінок урни. Порушень на даній виборчій дільниці інспектори не виявили. Далі перевірили приміщення в Центрально-українському інституті МАУП. Тут виборча дільниця розміщена на першому поверсі. Кабінки для голосування розміщуються вздовж цієї стіни. Відповідно, вся інфраструктура буде забезпечена так, як завжди. В тому числі пожежна безпека у нас забезпечена. Сертифікат відповідності є, все необхідне обладнання, нове встановлене, пожежна сигналізація в тому числі. В МАУ рятувальники теж не виявили ніяких порушень, констатує головний інспектор Сергій Мартинюк. Спочатку місяця інспектори перевірили більше сотні об'єктів, де будуть виборчі дільниці для голосування на місцевих виборах, які пройдуть 25 жовтня. Найпоширеніше порушення – це, звичайно, відсутність систем протипожежного захисту, тобто пожежної сигналізації у закладах. Це потребує
великих коштів, всіх вони є. Виборчі дільниці на дотримання пожежної безпеки перевірятимуть до 1 жовтня. Таких у Кропивницькому ще 15. Валентина Шиповал, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Осінній призов стартує на Кіровоградщині із 1 жовтня. До Збройних сил України мають набрати 525 юнаків області. Нині план виконали на 90%. До обласного військомату прибувають призовники з Олександрійського району. Денис уже пройшов медогляд, тепер проходить відбір в обласному центрі. Я ще не визначився з своїм майбутнім та вирішив, що я буду корисним для своєї держави та вирішив піти до Збройних сил України. Під призов потрапляють юнаки віком від 18 до 27 років. В зв'язку з оптимізацією чисельності Збройних сил України та інших військових формувань, чисельність призовників порівнянні з минулими призовами у нас зменшилась приблизно на 30%. Медкомісію проходитимуть з дотриманням карантинних вимог. Також призовників тестуватимуть на коронавірус. Спочатку всі призовники проходять медичний огляд у нас на медкомісії, потім вже проходять тести на коронавірус, і вже потім з цими всіма документами відповідними вони приходять і до нас вже на відправку. Якщо вони придатні. Уже 6 жовтня перших призовників області направлять на строкову службу у Львівську та Київську області. У військкоматі наголошують, у зону бойових дій військовослужбовців строкової служби не направляють. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Кращих педагогів Кіровоградщини вітали в обласному центрі. Напередодні Дня працівника освіти вони отримали нагороди. Зокрема, почесне звання «Заслужений вчитель України» присвоїли Олені Голик, вчительці із Кропивницького. Звання «Заслужений працівник України» отримала начальниця відділу освіти із Новоукраїнки Тетяна Тарасенко. Педагогічною премією Василя Сухомлинського нагородили Наталію Бібік із Бобринця, Світлану Філіпову зі Знам'янки, Ганну Суркову та Юрія Ковальова з Кропивницького. Освітян вітали керівники області та обласної ради. Я хочу вам подякувати, по-перше, за вашу кожнодневну сумлінну працю. І побажати вам, щоб те, що ви робите самі, щоб ми цим, і ви, і ми, цим пишалися і гордилися тим, що нове покоління, яке ви виховуєте, воно має стати краще нас. Ви гарно працюєте, ви молодці. І якби всі галузі так рівнялися на вас, я впевнений в тому, що наші кіровоградські діти, які виховані вами, і опікою вашою, і увагою, і за допомогою, безумовно, батьків, зроблять процвітаючу нашу Кіровоградщину. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди. Я з вами прощаюсь до завтра. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. Сподіваюся, що на вихідних ви вдосталь насолодилися теплою погодою. Бо коли ще випаде така можливість, спрогнозувати складно. 30 вересня буде хмарно з проясненнями, дощітиме. День помірний, місцями вночі значний дощ та грози. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день колуватиметься від 14 до 19 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 12-17 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 17 до 19 градусів вище нуля. Вночі 14-16 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. Ось і промайнув перший місяць осені, хоча, зважаючи на синоптичну ситуацію, неначе минув четвертий місяць літа. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».